Шановні друзі, сьогодні ми розпочинаємо новий цикл передач під такою назвою «Ядро». Ядро – це основа всього. Це те, з чого ми вийшли і куди ми повинні прийти врешті-решт. Так? І у нас в гостях сьогодні знову Марія Воробець. І до нас ще долучився Тарас. Тарас долучився ще один духовний шукач. І ми розпочнемо нашу передачу з наших запитань наших глядачів сьогодні. От. Одне з таких запитань наших глядачів звучить таким чином. Ви все кажете про саморозвиток. А з чого потрібно починати людині? От давайте обговоримо це питання, з чого потрібно починати людині. Тому що багато людей, так би мовити, згадавши отой мультфільм про совеня, яке взяло окуляри свого дідуся і подумало, що воно буде таке мудре, тому що дідусь, коли свої поради давав іншим звірам у лісі, він одягав свої окуляри. І надягаючи такі окуляри, це совеня завжди намагалася допомогти звірам, але в нього виходило все навпаки. Вона змогла там яблука розділити, ще щось таке, да? А в мене окуляри червні, ля-ля-ля-ля! Завидуйте, завидуйте мені! Самі цьому за що я не візьмусь? Це знатиму, як знає мій дідусь! Дідусь, твої окуляри розбилися, і ти тепер нічого не знатимеш. Заспокойся, Вали. Тут окуляри ні до чого. А хіба окуляри не чарівні? Тобто, от є люди, які не їдять там м'яса, чи там не їдять риби, там, харчуються фруктами, чи взагалі праною, наприклад. Да? Що первинно? Чи мені треба спочатку почати не їсти м'яса для того, щоб стати духовним? Чи мені треба стати духовним, щоб не їсти м'яса? Ага. Так як цикл передач ми починаємо з слова «ядро», так, то ми вибираємо, що у нас за основу. І тут важливо розуміти, у нас у всіх передачах ми говорили, що таке людина. Що таке людина, перш за все, розглянути, так? От і з того і починати. Тобто людина – це є тіло, душа і дух, так? І от, первинне для людини, для людського сприйняття, первинне – це її фізична оболочка. Тому що вона сприймає себе тіло. І тому в основному питання звучать так, що там для того, щоб бути духовним, і це дуже на людей впливає, коли вони перестають там харчуватися і їсти якісь певні продукти, вони думають, що це в них змінює все. Це змінює перш за все фізіологію, і людина себе легше почуває, звичайно, що на сприйняття це не так, скажімо, сильно впливає в основному, або не впливає, чому? Тому що ми знаємо таких вегетаріанців, як Гітлер, дуже багато людей. Дуже багато людей, і таке, от я, наприклад, не вживаю м'яса, я не про себе кажу, але взагалі, і я вважаю себе вищим за інших людей, я вже став дуже духовний. Позиція оцієї важливості і позиція того, що ти от кращий від когось, це взагалі не позиція для духовної людини. Тому що духовна людина – це не те, що взагалі прийнято вважати. Тому що дійсно прийнято вважати моральні якісь якості, психоемоційний стан, якісь там властивості людини добре говорити, там, пояснювати якісь речі. Меценатство, це що в нас відбувається, або орієнтація в просторі езотеричному, або в окультизмі. Це якраз ми наступним питанням розглядемо, давай, ти покажеш. Але воно так, але це направду, це просто перебування в просторі, без всяких... Без очків. Без всяких так, без очків. Дивися, ти сказала, чим от людина себе вважає тілом, і от якщо вона їсть щось, то ти сказала, що це не впливає на сприйняття. От в мене таке питання, що ти вважаєш сприйняттям? Тому що от для мене сприйняття це, це те, як ти реагуєш. Тобто те, як ти бачиш,
і те, як ти реагуєш, ну, на всесвіт, на світ. Угу. Тобто, якщо її, ну, якщо я там не поїв, да, то моя реакція, ну, там подражительна, вона така якби. Ну, тобто, я не наїджений, я там не ситий, да, я можу там гавкнути на когось, там ще щось таке, да. Тобто, якби це от це якби зв'язано з їжею. От, ну, бачиш, от тому це, і це люди, сприйняття. От люди якраз тому і за дуже важливе це запитання насправді. Коли людина починає, ну, в мене, ну, скажімо, є дуже багато знайомих, які, споживаючи м'ясо, споживаючи тваринну їжу, знаходяться в таких духовних станах і пошуках і так далі. Тобто, і це їм не заважає бути високоморальними, високодуховними і так далі. Ну, а є люди, котрі, ну, взагалі давно вже вегани, навіть сироїди, але в них, ну, проблисків якихось так, не, взагалі нема, просто нема. Тобто людина може зупинитися на будь-якому рівні, так би мовити, ну, скажімо, от як християнам розказують. Наприклад, ти ходиш в церкву християнську, там молишся, віддаєш там десятину, якісь там ритуали соблюдаєш, да? І після цього ти з Богом на короткій нозі. І люди більше зціпляються за це, вони вже вважають, що вони вже все, вони з Богом, вони вже нормально, все, в них все добре. Точно так же вігани. Він вважає, що якщо він не їсть там якоїсь їжі вже, він вже з Богом, все, ще йому робити нічого не треба вже, більш нічого. Просто, я не знаю, до мене, ну, багато людей звертаються, я бачив, ну, багатьох таких людей, які вже там на якихось там практики пройшли. І він уже гуру, він навчає. Я бачу, що я знаю в тисячу разів більше його, але я ще таки на першій сходинці, мені йти ще кудись. Я ніколи не навчаю. Тому що людину в такому пошуку спіткає певна омана, і яка дуже тонка і дуже ілюзорна. Тобто в основному людина сприймає світ вітальний, Шрі Арубін доказав. Вітальний – це, от, так би мовити, частина астрального світу. Ну, так, як кажуть, астральний світ і так далі. Як щось таке духовне. Оце, і дуже багато от езотериків або лідерів так званих шкіл духовних ведуть людей. І навіть от, даючи інформацію певну, вони вміють діяти так на колектив, що люди дійсно, з ними відбувається щось, і вони дійсно бачать. І вони дійсно бачать якісь певні духовні, здавалось би, їм духовні там якісь прозріння і так далі. А це насправді вони знаходяться взагалі на території цього вітального світу, в якому саме діє оця омана, оця ілюзія. І тому от дуже часто людина на цьому зупиняється, і дуже багато людей зупиняються на цьому, і вони думають, що вони вже... От ми знаємо таких відомих людей, як Блаватська, Реріх. Ну, це хороші дійсно люди, там, Абізант. Вважаючи, що вони 100 років назад жили, так, мовити. Вважаючи, що вони 100 років назад жили, але... Говорити, вони були хорошими там езотериками, але вони опиралися на... так званих вчителів. Махатм там ще? Так, махатм, вчителів, і всі їх прозріння вони передавали, так би мовити, від цих махатмів вчителів. От. Що можна сказати? Ну, звичайно, що є певні духовні сили і так далі, і все це, всесвіт він побудований, так, дуже цікаво, але... Але коли людина опирається на якісь певні такі, так би мовити, їхні, тобто вона не опирається на внутрішню свою якусь, на внутрішній досвід, а на якихось там, ну, вони здаються їм явними, і навіть інколи от буває, що приходять це до них. Певні такі, але Ісус сказав, от, навіть як я прийду до тебе, ти мені не вір. Зрозуміло. Так. Але є такі багато людей, вони делегують свою силу, наприклад, ті, хто навіть займається якоюсь там зазвичайними практиками духовними, вони кажуть, там не я побачив, а мені показали. І мені так, там так, сказали, так. Мені вказали. І вони якби зробили, зразу так. Делегують свою силу комусь, хто йому щось казав. Там якийсь архангел Міхаїл, чи там Мелхіседек, ну, чи ще хтось там чому, сказав. Чому це відбувається? От. Тому що дуже багато літератури, взагалі, от так би мовити, духовної. Ну ми знаємо, що... Але оце їх місіонерство взагалі побудоване
на оцих вчителях, от дуже багато інформаційної цієї літератури саме йде передача від певних там відомих вчителів, так би мовити, з вищого світу. Насправді, в основному, так, це у вітальному світі відбувається. І от ця ілюзія, вона дуже тонка. От, але да, і ілюзія, і ця ілюзія також побудована на певних законах. Оці закони треба знати, треба орієнтуватися в просторі оцих, так би мовити. Тому що вона, це дуже омана тонка. В чому полягає ця омана? Прошу? В чому полягає ця омана? Ну, щоб злапати тебе на определеному рівні. І ловляться, в основному. Ну, звичайно, що люди слабкі, але ловляться дуже багато дуже сильних людей. Дуже сильних, духовних, так би мовити, практиків і так далі. Ловляться на цій омані і передають її, тому що вона, я кажу, що це дуже тонка така грані от в цьому плані. Mm-hmm. І вони от дійсно перебувають в якомусь всесвіті. От, ну, це от нас на правду. Ні, це зрозуміло. Але це все, так би мовити, ти вийшов з однієї матриці, зайшов в іншу. І сидиш так, там. Так. Точно так же, як ти сидів тут, тільки в іншій матриці. Поки ти свою силу сам не... Дізнатися, що це омана, чи це... Це дуже дізнатися? Таке питання. Якщо ти щасливий, типу, да? Як можна дізнатися? Наркоман завжди щасливий. Так. Але він живе чи не живе? Ну, він ж цей, поки ще одну дозу, якби не дали. Ні, оце така сама доза. Така сама доза. Це така сама доза. Тільки вона другі... Коли ти знаходишся? Так, коли ти знаходишся в цьому, то це така, це все рівно, що це з того самої серії. Да, треба для цього, і щоб бути... І от наркомани, от дуже багато, от вони йдуть, ну, от всі залежні люди, вони йдуть... для цього, щоб вони отримали, вони якісь там бачення отримують, вони кудись літають, там у них якась легкість появляється і так далі. І це в основному через оцю якраз ілюзорну оману цього вітального світу. І воно дуже, дуже... І тому от є такі слова у Ісуса, що тільки народившись згори, ти зможеш, ну, це не говорить про те, що... Це якраз тема передачі «Ядро». Тому що, ну, справжня духовність – це є перебування саме в тому центрі, в якому, ну, в якому, значить, з якого, так би мовити, видно все. Тобто, абсолютно, ну, чітко і ясно відбувається. Ти розумієш, що цей простір – це якраз і є ти. Ти створив це. Навколишній. Так. О, все. Це не все. Це ні, не все. Мається не те, що і все, а мається на увазі все. Так, тобто все, і я, все, і навколишній, якби це все. От коли, я пам'ятаю, як ти мені казала, що ти... це ще було тоді, коли я відділяла себе від навколишнього простору. І от я от на цим, ну, останні пару там днів думаю, і дійсно, якби коли ти себе, ну... коли ти себе не відділяєш, від навколишнього простору, то, ну, то розділення просто не існує. Тобто ти, ну, от коли ти це з'єднуєш, якби, ну, так би мовити, в своїй голові, то в тебе відбувається інтеграція всередині. Тобто ти зразу попадаєш у цей центр, про який ти говориш, якби, ну, тобто, ну, в цю цілісність. Ти це не можеш ні з чим сплести, якби. Тому що ти це є в цей момент. Абсолютно. Це якраз і є цей момент. Да. Дивись, тут ситуація така, що нас люди запитують конкретно, що треба робити, щоб стати духовним. Щоб стати духовним. Ну, що треба робити? Тому... По-перше, я думаю, треба би сказати, що треба цього хотіти, по-перше, так? От, ну, в принципі, ну, як сказано там же, що той, хто шукає, той знайде, той, що стукає, тому відкриє завжди. Тому відкриється. От. Тому і перше, тому... що треба робити, це треба хотіти цим займатися, так? І, друге... Ну, якщо людина переглядає вже ці передачі уважно і кожну, тому що це запитання від людини, котра переглядає ці передачі і уважно. От, тому тут, значить, це вже дуже важлива справа. Це вже людина включається, так би мовити, в цю інформацію. Вона поступово набирає оцю інформацію, тобто і цієї енергетики, і таким чином... от, так би мовити, набуває рівноваги і центрується.
Але однозначно, що перш за все, це треба, ну, так би мовити, оцю в собі виробити таку рівновагу. Рівновагу – це навіть і на фізичному плані, ну, практика, і рівновага до у відношенні до навколишнього середовища. Ну, ми знаємо, що світ він завжди знаходиться в рівновазі. Якщо калюжа, вона знаходиться рівно, море рівно, так, поверхня. Так? Якщо ми хочемо, і людина точно так же, якщо з нею щось відбувається, то це якраз знаходиться, ну, в межах природної рівноваги. Тобто, якщо щось відбувається, теж людині неприємно, то треба знаходити причину в собі, щоб цю рівновагу, воно вирівноважено чимось було. Так. І тоді рівновага зміниться в інший бік. Рівновага, так. Але рівновага і у відношенні до світу. Ну, дивись, людина конкретне запитання, так? Конкретне запитання, що треба робити, щоб, ну, так сказати, осягти це. Ну, це питання таке віковічне, можна сказати. От, що? Духовність? Ну, духовність, так. От, треба мені перше запитати, що таке духовність? Ну, що, ну, людина це... мала уяву, як би. Вона вже дивилась передачу, ми говорили. Ми вже це говорили, так, кілька разів, так, про це. Ну, це, якби, основополагаюче питання, так? Так. От, в принципі. І тому, ну, перше, треба шукати, хотіти, ну, і ніколи не зупинятися. І треба, на мій погляд, пам'ятати, що не існує кінця, от. Можна таке сказати, що є початок, але кінця не існує ніколи. І тому вважати, що ти вже щось досяг, ну, це неправильно буде. Тому завжди що, є тому шлях. Що дійсно, от духовності не досягають. Не досягають. Не досягають. Просто не досягають і все. В ній розвивається. Да. Вона є. Вона є, так. Вона є всередині, так. І її відкривають саме зсередини, саме от з відношення до світу. От, ну, дійсно, от можна спостерігати за своїми реакціями. От як ти реагуєш на простір взагалі. Якщо якась рівновага є, то є певний внутрішній спокій. Спокій у плані того, що все, ну, все що відбувається, все є, так би мовити, єдиний простір і єдина сила. І вона якраз і є тим, ну, тобто ти якраз і є цією силою, ти є цим життям. І в цьому житті, якщо ти є цим життям, ти проявляєш його, то все. Живеш просто. Так. Ти, да, просто, ти просто живеш це життя ти і живеш, формуєш, так, його, в якби, тому числі і матеріальний світ. Ну, ми, до речі, запитували, от я, ну, розповідав про тебе там своїм знайомим деяким, і мене запитували, як от вона досягла такого стану. Угу. Дякую. Дякую. Це не... Значить, це було з іншої сторони якось. Це пошуки були то підтвердження власних якихось певних думок, шукалося в це в літературі. Спочатку це була філософія, так? Дуже багато книг, швидкочитання і так далі, і тому подібне. Це не було ніякої фізичної практики спочатку. Це було просто... От, ну, розум шукає. Це було підтвердження. Ага, це ж, ну, от дійсно, от вони от, значить, думають так, як от в мені всередині це відбувається, ці думки приходять, і от, значить, це вже, значить, ну, в мене вірні думки, значить, вона, значить, завжди якось шукала підтверджень. Це не було пошук якоїсь роботи, там, якоїсь... Ну, так у нас є один знайомий зараз, він весь час шукає підтвердження в документах старовинних, ще десь там. Так, ну, а ми... це було підтвердження таке, щоб заспокоїти, тому що, ну, все-таки спокій був, але все-таки пошук був. І от було, розповідала такі моменти, що якось говорила до неба, казала, ну, вроді все пройдено, все зрозуміло. І чому не зведено кінці з кінцями? Тобто ця от змія не кусає свій хвіст. Чому це? От в мене були запитання до неба. Ну, ні до кого більше. Тобто, ну, як до неба. Ну, до неба – це до свого внутрішнього простору. Так. До неба, до Всесвіту. От, ну, чому от до кінця все, не, от, все вроді зрозуміло? І в Лемурії була, і якісь цивілізації, і теж такі чудеса, що, ну, просто, ну, здавалось би, що... Ну, просто, ну, все ясно. Це не просто, а це дійсно перебування в просторі. Але от нема всього, цілісності нема. Нема цього моменту, нема в цьому моменті цього якраз розквіту. І от, ну, це звичайно, що воно
прийшло тільки завдяки тому, що душа кричала зсередини і прагнула цього розкриття. Душа все благала, давала цей орієнтир, вона підказувала, і от тоді вже відбулося. Я пам'ятаю по собі, колись я там теж займався в одній духовній школі, «Шлях просвітлення» називається, до речі. І от, скажімо, як я туди прийшов, у мене був якийсь світогляд сформований, я, в принципі, вже в зрілому віці достатньо прийшов туди, і от всі пазли склалися. От прикольно так, що от все склалося на свої місця. Тобто все, що якось не було договорено, не знано, не все, все стало на свої місця і все стало гармонійно, чітко. Тут важливо ще й сприйняття. Сприйняття. От сприйняття треба розвивати дійсно в собі сприйнятливість. Тобто от сприйнятливість, це прийняття, можна сказати так, от цього світу. Прийняття того листка. Прийняття отого дерева, цієї гілки, цього всього, це, ну, тобто розвивати в собі оце... Спостерігання, ну, чи воно, от, ну, скажімо, воно тоді дає твоєму ментальному світу чітко вловлювати певну таку якусь внутрішню інформацію, яка знаходиться за межами навіть того ж менталу, так би мовити, так? І ти вже, от, приймаючи цей світ, ти в ньому відкриваєш дуже велику силу, яка цей світ, як би мовити, породжує, ти поєднуєшся з цією, ти якраз стаєш цією силою. Оце основа, Дуже багато людей приходять спочатку до якихось певних практик. Тому що йога – це дуже хороша справа і так далі. Дихання різне. Так, дихання і так, концентрація. Але справа в тому, що коли от людина починає усвідомлювати все-таки, що є духовність, тоді це внутрішнє її вже веде і їй каже тоді то їж, а то не їж. Тоді вже. От воно це само. Це вже в тебе чітко. Це вже чітко. Тобі вже не хочеться там їсти те, чи пити те, чи не їсти. А коли хочеться, то, ну, тобто це вже ти, вже людина орієнтується у просторі. І всі питання просто відпадають. Ти хочеш просто бути. Ти хочеш бути. Ти є і ну, все. Ти розумієш, от хто ти, навіщо, і якби, все. Що тобі треба зробити. От, знаєш, як ото був колись такий мультфільм про Чіпа і Дейла, і там у них був якийсь друг, який був крисою, який на сир там. І коли він бачив сир, у нього сир, все, йому більше нічого треба. І так от ти заходиш в певні якісь ситуації в житті, і ти розумієш, от оце от туди, все, чітко знаєш, куди і завіщо. Починає в тобі ця енергія все більше. Чітко, тобі немає ніяких там немає. Виборів ніяких. Як вибір може є, але ти чітко знаєш, тобі тут все, це твоє. Так, тобі оці можливості, що в тебе в ментальному тілі, вони якби відходять. І в тебе появляється тільки, не те, що одна дорога, а просто ти є. Ти можеш піти, туди піти, можеш туди піти, без проблем, але чітко знаєш, куди треба. От взагалі-то. І взагалі-то, я так скажу, що мало хто тут шукає, кожного якась мета є, просто ніхто не знає, як її досягнути там. От, наприклад, а коли ти знаходишся в такому стані, то чітко знаєш, як досягнути цієї мети. І ти дійшов до неї, ти знаєш, до якої цілі ти дійшов, ти отримав бажаний результат. Вона нормальна, ти насолоджуєшся в повній мірі тим, що ти чітко досягнув бажаного результату. Це чітко воно відповідає цьому. Але якби не те, що так не хочеться. То, що не хочеться нічого досягати, ні, хочеться мені ще правильно. А тобі як? Ні, хочеться жити, перебувати і бути в цьому, тому що це от воно в цьому так, бути це ця самодостатність, ця самодостатність, вона якась така, що вона наповнює, але звичайно, що просто настільки все багатогранне і цікаве, так, що звичайно, що світ ніколи в житті, є насолода в тому, навіть в смакуванні оцих питань,
Вони ж люди задають, а коли не задумуєшся над цих, то туди. А ти коли знаєш. От питання звучить, тоді вже йде відповідь, і настільки та цікава відповідь. І сам думаєш, що ти таке розумне сказав, да? Ні, просто відповідь сама. Зрозуміло. Питання воно взагалі, коли людина задає, то в ній вже працює ця тема. Так. Це вже зрозуміло, так? Що вона вже досягла цього питання і так далі. Значить, людина вже працює в цьому. Значить, людина задала питання, що? Значить, вона вже живе в цьому. В цьому моменті вже пізнає цей момент, себе шукає, і так далі. Шукає. Так. Але цей момент якраз найбільше відкривається тоді, коли ти нюхаєш квітку, дивишся на сонце і все. Ні, зрозуміло. Наприклад, такі запитання, які ти не думав. Без менталу. І коли ти на них відповідаєш, цій людині, ти сам чисте сприйняття. Це ходиш, так. Це спочатку шукаєш, ходиш, нога, так. А потім вже, коли тобі це відкривається, цей теперішній момент творення, так, цей центр в тобі, це ядро починає розкривати це буття, чисте буття, так, то тоді вже воно так. Дивися, можна я запитаю? Ти казала, що душа, вона кричала, да, і вже просто вона тебе якби... просто кричала і казала туди, да, типа. Я хотів запитати, якось так ти сказала, що душа кричала. Так, вона всередині, твоя середина говорить з тобою. Да, кричала, да? І це проявлялось через тіло в тебе, чи ти чула, тиск, чи там ще щось, чи в голову тобі било, чи якісь такі прояви були в тебе, чи ні? Як ти впізнала, що душа кричала? Дивись, я тобі так кажу, наші люди, я поки Марії скажу, наприклад, хто займається духовною практикою, я сам, коли займався цими питаннями, скажімо так, був певний етап розвитку енергетичних тіл, так? Ти на фізичному рівні відчував, яка чакра коли кручається. Так. Я відчував, наприклад, якісь заніміння там в цьому місці, ще щось, так? Потім я почав просто відчувати енергії, коли заходиш, ти відчуваєш їх фізично відчуваєш. Тобто, заходиш, як руку вставив кудись, як вітер дме, ставив, тут немає вітру ніякого, але ти відчуваєш його. Це фізично відчувається просто. Так. Але це треба розвивати, коли ти якийсь м'яз не тренуєш, то ясно, що він атрофується з часом, і ти взагалі втрачаєш на можливість їм користуватися. Тому, що б я хотів порекомендувати нашим глядачам, да, якщо ви хочете ці здібності розвиватися, то обов'язково їх розвивайте, і вони обов'язково до вас прийдуть, ви будете це відчувати фізично, на фізичному рівні. Чітко, якусь тверду поверхню там, чи ще щось, ви будете відчувати ці енергії. Вони хоч дамки. Тут слід ще зауважити таку річ, що кожна концепція, кожна, так би мовити, система, чи йога, люба система, так, вона працює одразу, спочатку вона працює до певного періоду. Так. Потім, коли вже ти наївся цієї системи, вона тобі заважає. Але потім важко від неї відв'язатися. Uh-huh. І тому дуже непросто і тому якраз лідери застрягають в цих системах. І в основному завдяки цій системі, наприклад, вони працюють, вони в медитації виходять, вони там показують, вони займаються місіонерством і так далі. І це дуже зараз модно. На жаль, вони викладають великі зусилля вони тримаються своєї методики, і виводячи навіть методику, дуже багато таких лідерів є такі, що виводять на навіть цих праноїдів і так далі. Вони собі виробили свою методику, і вони кажуть, що тільки завдяки цій методиці по-перше, працює методика кожна не для. Кожного. Для русского нормально, до немцу смерть. Да? По-друге, сама методика, вона коли працює спочатку, вона потім, тому що насправді, коли вже розгортається в тобі енергія, тоді вона, спочатку вона працює на так би мовити, звільнення оцих ментальних тіл, на оцю астральну будову твою. І це настільки розвиток іде зсередини, такий очищення, так би мовити, цього простору, що тільки працювання, тут ніяка методика, тут
Просто ти залишаєшся сам з собою і працюєш сам з собою. І ніяку методику прив'язати до твого саме росту, до твого розкриття не можна. Єдине оце от, рівновага, розуміння, що цей світ розгортається в тобі, от як він проявляється, і з того можна робити висновки. Ну, звичайно, що якщо колесо знову повертає тебе до певних подій, воно дає тобі знати, що ага, тобі треба в даному моменті, тобі треба щось, значить, ще більше прислухатись до себе. І піти якимось іншим шляхом, так, щоб... Ну... То воно тоді вже в тобі буде розгортати оцей якраз інший шлях, коли тут... От саме основне – це відчути оцей теперішній момент, що ми живемо не в минулому, не в майбутньому, а ми живемо зараз, от зараз ми сидимо, і зараз звучать якісь там слова, і не звучать слова, Я так оце дивлюся на численні запитання, але ми сьогодні, мабуть, далі не просунемося в цих запитаннях, тому що... Я ж кажу, що на це питання треба відповідати, тому що питання хороше, і воно торкається дуже багатьох, так би мовити, планів. Основне, ми відкрили те, що дійсно, насправді, займатися так... добре, тому що фізичне тіло наше треба укріпляти якимось там, фізичними, очищувати своє тіло від якихось там... Фізичних. Я хотів би сказати, що, от, наприклад, йога, йога – це була практика для інших людей. У нас тут є, не для кого не секрет, що у нас тут є різні раси, і вони, раси, це мається на увазі, взагалі раса була одна, якби білі люди, це раса вона, та була раса, чиста доска, да? Ми знаємо, латиною звучить, раса – це білі люди, да? Тобто у нас були білі люди, були червоні люди, були жовті люди, були у нас чорні люди. Вони зараз проживають. І тому, що для одних людей воно нормально, для інших воно не підходить. Наприклад, йог – це йог. Ми знаємо, що ми не йоги, ми гої. Нас називають так в Талмуді кругом. Гої – це ті люди, які прийшли зверху. Йоги – вони йдуть знизу вверх, ми йдемо зверху вниз. Ми спустилися, щоб познати цю тему. І тому практики йоги для нас, да? Як є діод, він в одну сторону пропускає, в другу не пропускає. Якщо дати напругу, то він зламається, проб'ється. І буде воно туди-сюди ходити, але діод не буде працювати. Так? Тобто для нас трохи інші енергетичні практики подібні, ніж для йогів. Тобто йога, вона не всім людям підходить. Як фізичне, кожна йога підходить. Як фізичний якийсь там розвиток, там розтяжки, якісь там ще якісь там пози, там не знаю чим, воно може підходить. Але енергетично воно не дуже вважається. Йоги, у них там інша будова енергетичного тіла. Вони мають сидіти в позі лотоса для того, щоб там та остання чакра в них там до чогось там приєдналася, коли в нас чакри навіть на пальцях є. У білих людей. Там по-іншому все влаштовано. Mm-hmm. І тому, я чого призиваю ще от всіх не прислуговувати до якихось там таких от варіантів, треба прислуговуватися тільки до себе в загальному плані. От, приймати от те, приймати що з тобою відбувається, приймати себе. І для цього от самим основним є критерієм здоровий глузд. Здоровий глузд. Того, що можна увірувати там, як в них вже і макарони, монстри є там, і куди хочеш, там можна увірувати. Цей от вітальний світ, він дуже багато людей затягнув, і людина, знаходячись в тій омані, вона, звичайно, що відстоює свої там ідеали, свої там певні досягнення і так далі. І от, ми торкаємося тої ж літератури езотеричної. Яка дуже її багато, вона до кінця, але в кінці все-таки і Реріх, він відмовився в кінці вже від своїх надбань і так далі. Тобто, зупинятися на досягнутому, не те, що зупинятися на досягнутому. Ти просто в певний момент розумієш, що те, що ти досягав, воно нічого не варте. Воно нічого тільки, не варте. Тільки став на одну сходинку, воно кудись навіть. І ця сходинка сама перша взагалі. Значення немає. Тобто і ти. Коли вона людина зупиняється і розуміє, що вона, от коли вона відчуває оцей теперішній момент і це буття, тоді вже та ясність дійсно проявляється в сприйнятті і так далі. І звідси вже є точка опори. Тобто, точка єдності з усім. Бо немає чогось роздільного, немає того чи іншого. Просто ти просто знаходишся і там, і там. Знаходишся не там, і там, а кругом. Дух вільний, абсолютно, тобто абсолютна свобода. Це є любов. Не знаю. Просто не думаю, що є сенс зараз підіймати якісь інші запитання, мабуть. Я думаю, що
буде така закінчена передача, де ми розглянемо це питання. Тобто, щоб повернутися до нього ще раз, людина нас запитувала, що треба робити, щоб стати духовним. Ну, по-перше, ми зробимо такий висновок, що треба прагнути цього. От, перш за все. Перш за все, прагнути цього. Робити, ну, робити цьому кроки на зустріч. Якщо буде готовий учень, то появиться і вчитель. Але ніколи не треба зациклюватися на якомусь одному вчителі. Чому? Тому що, ну, багато є у нас таких, от, як вони називаються, у нас такі пастки духовні, де вчитель затягує собі в егрегоріальний якийсь варіант. Так. Егрегор, ну, це енергетичний банк. Дуже багато. Да, тобто спочатку воно якби підіймає до якогось певного рівня, а після того воно не відпускає. Тримає. Не відпускає. З тебе. Не відпускає, так. Да. Егрегор, це якби, ну, я колись статтю таку написав, як там кажеться, вход так, рубль, так. Вихід два. Да? Типа заплатив, ну, так. Нічого тобі... І крім... вертай. Да, вертай. Процент. З процент, це да. Сама, тобто, банківська система. От, і зараз це час Грегорів вже минає. Ми вийшли в новий енергетичний рівень, де у нас є будь-які енергії, які ми можемо творити світ. От. Того немає сенсу повертатися до цього. Хоча ясно, що ще певний період воно буде діяти. У нас там багато є Грегорів різних. От, саме великий, мабуть, це християнський Грегор. От. Основне відчути буття, так. Ви відчути бачите, буття. Буття. А да. Буття воно зсередини, воно відбувається і проявляється зсередини. Тоді ти зливаєшся з усім навколо і зливаєшся із усім всередині. Тоді це приходить цілісність. Все тобі стає всередині. Все немає навколо. Так, і все всередині, все в тобі. Так, це все в тобі. Це все в тобі. Ну, я думаю, що ми на цій позитивній емоції, мабуть, і закінчимо оцю... А, ти ж... Да. Недавно, пару днів назад, я читав таку одну хорошу книжку там, і... Ну, і то же сам нахожусь в цьому стані такому, да? Що, ну, просто коли ти з людиною, наприклад, да? Наприклад, хтось говорить, я там, ну, слухаю людину, я чую, він говорить, а я чую за цим тишину. Ну, це так цікаво, це так цікаво, тому що я ніколи перед тим цю тишину не чув, а вона завжди там, Ну, бачиш, завжди була, от я розумію, що це є цей присутній момент. Ну, дивись, ти якраз це зараз... Є. Ти просто вловлюєш це. Ти заходишся в стані спостерігача. Якби ти вже не втручаєшся... Це абсолютно тебе звільняє повністю. Ну, ясно, тобто, що ти звільняє. Бо ти ж ти стаєш не об'єкт, а суб'єкт. Ти чуєш і відчуваєш. Ти розумієш, і наповнюєшся цим, і ти зливаєшся з цим. Ну. І ти розумієш, що ти, ну... Більше нічого не існує. Що от я там є. Ну, тобто, це дійсно так, як ти Садгуру кажеш. Саме головне, прикольно, що ти... Не то, що фізично там є. Я там є, ну, відчуттєво. Тобто, ну, тобто, цей навколишній простір, він якби, ну, якось трошки по-інакшому якби, сприймається, якби. Ну, тобто, все так на витянутій руці. Та, всередині, всередині тебе, і ти всередині того знаходишся. Да. Всередини. Це відбувається все всередини. От. І оце, я думаю, це якраз є цей орієнтир, котрий якраз пробуджує зсередини і дає тобі абсолютно інакше сприйняття. І дає тобі реально орієнтир, ну, до якого. Ну, це так. От, про тишу, так. Тиша абсолютно так. Там немає нічого. Нічого не відбувається. Ну, бачите, от якби ми ділимося своїми духовними досвідами різними, так? Ну, от. І я би хотів вам сказати, шановні наші глядачі, дивіться, ну, у нас є ще багато запитань, ми обов'язково на них надамо всі відповіді. От. Підписуйтеся на канал, пишіть ваші запитання в коментарях. До нових зустрічей.